Зараз енергетики із міста Комарно працюють на Львівщині і розчищають високовольтні лінії. А у січні вони майже три тижні працювали на межі Миколаївської та Херсонської областей. Повертали світло у домівки мешканців села Прибузьке. Таких руйнувань до цього не бачили, розповідають електромонтери Андрій Шпить та Володимир Федоркевич. Казали, що бомбили люди. Бомбили, казали, що за ніч практично 60% села стерли землі. От. Була і авіація, казали, і артилерія. Ми ж не стикалися з такими масовими обривами, розумієте? Там, у нас переважно є якась аварія, там один-два дроти порвані. То практично ціла лінія, і були такі місця, що і три обірвані. Такого в нас ще не було. Але нічого, ми потім вже звикли, втягнулися, зрозуміли, як працювати, і йшло доволі досить добре. Зараз із тієї території, де працювали фахівці, до лінії фронту близько 20 кілометрів. У селі електроенергії не було із березня 2020-го. Разом поїхало п'ятеро комарнівських фахівців. Як ми приїхали, то звуки обстрілів були. То нам саме перше так стало страшно дуже. Але за два дні вбулося. Ми привикли, ми навіть після того, як поговорили з місцевими, вже розрізняли, де була канонада граду, де щось прилітало ближче. Керівник цього підрозділу енергетиків Роман Коновалець каже, вони могли працювати лише на відведеній території. Були прильоти і нерозірвані снаряди в землі були. Нас спочатку це ДСНС вони розмінували, огородили нам червоними прапорцями межу нашої роботи, і ми за які ми не мали права виходити. Загалом так відновили близько 15 кілометрів мереж. Комарнівські енергетики кажуть, готові їхати і відновлювати мережі там, де необхідно, ще раз. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина. Субтитрувальниця